Do
Троицы, ныне, во всех час и на веки вечные.
se možemo, a pravnik i kaj zle se ljaca. Oh,
Спасибо, Святой, о Спасибо, Христос, я самого.
се не живай на заколена жертва, як Бог ти сам себе приніс здоров'ї на оцелі, а з собою воскресив ти братця свята. Amen.
посвящены святые дни, наши по субботе, царские Господни, свято над святом и торжество всех торжеств. Цель дай прославляем от креста на веки. Христос воскрес из мертвых! Цель рочистый день воскресенья, стань новым участником и новым радостью.
doznawić smutku, zetknąwszy z jego ciałem. Бачивши це, пророк Ісая голосно кликав: «Ад засмутився, стрінувши долі тебе. Засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього прийшла. Засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив. Взяв землю, а стрінув небо. Взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив. Де твоє смерти жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, і життя вічне пливе. Воскрес Христос, і не стало в гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок воскресіння настав спочити. Йому слава і влада на віки вічні. Амінь». Розпочинаємо пасхальну літургію. Хотів би прозвучати пісню Хресту. І просимо вас, щоб та радість Христового Воскресіння сьогодні торкнулася кожного з нас і зайшла насамперед в наші серця. Thank you.
чи самі себе одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Час і на віки вічні. Амінь. Господи, не розходи від всього.
Славою народною Отця, повно благодаті та істини.
мною, ураніш за мене. Я понотими всі прийняли благодать за благодать. Закон був даний Мойсеєм, благодать же та істина прийшла через Ісуса Христа. Христос воскрес! Христос воскрес! Та й всіх святом Христового Воскресіння! Господь благословляє кожного з нас, нехай сьогодні Божа ласка зійде на наші родини, і нехай особливою силою Господь сьогодні втрутиться на Україні, щоб наш народ ті терпіння, ті страждання, які сьогодні ми переходимо, їх зустріти насамперед з Христом Воскресним. Тож прошу сідати, помолимося. Говорячи сьогодні про свято Пасхи, нагадаємо собі, звідки взялася Пасха. Нагадаємо, що перша Пасха це було свято єврейське, свято, яке євреї започаткували як згадку про вихід з єгипетської неволі. Тож єврейський народ 300 років перебував в Єгипті. Спочатку прийшов як вільний народ, а пізніше, втративши свою незалежність, втративши ту свою волю, став народом рабів. Єгиптяни, які на початку прийняли через Йосифа євреїв дружно, коли помер Йосиф, помер всі ті, хто знали добре Йосифа, часом перестали так ставитися до євреїв подобно. За той єврейський народ, плачучи, далі продовжував молитися до єдиного Бога, просячи допомоги. То можемо порівняти історію єврейського народу сьогодні з історією українського народу. Якщо ми звернемо увагу, так як і єврейський народ попав у залежність, попав в рабство, повністю втратив свою можливість вираження, так і наш народ, ще починаючи від 17 століття, фактично і не мав своєї незалежної держави. Наш народ також протягом тих сотень років був утоплений, був нищений, і багато з нашого народу, власне, віддали своє життя без якихось дійсно важливих причин, але з одної єдиної. Тому що народ втратив свою батьківщину. Ми сьогодні святкуємо свято Пасхи, а саме, коли євреї через Мойсея, який впровадив їх, вийшли з єгипетської землі, нагадаємо також тих 10 карт, також які були Богом послані на Єгипет. Вийшовши з землі Єгипту, йшли до невідомості. Тобто вони не знали, куди вони йдуть. Починали нарікати вже від самого початку, кажучи до Мойсея, а куди ж ти нас ведеш, а що ж ми там будемо їсти, а де ми будемо ночувати, а як це надалі все з нами станеться. Дійшли до того моря, чули ззаді переслідування військ фараона, а попереду було непрохідиме море. Мойсей помолився, вдарив як палицею, і Бог зробив велике чудо. Води розкрилися, і Ізраїль як посудком перейшов на другий бік. Єгипетське ж військо потонуло у водах, які зімкнулися над ним. Та Пасха, той перехід, бо саме перекладається в українську мову Пасха як перехід, сьогодні робимо ми з вами. Ми так само, як євреї, були без своєї батьківщини більше 3 років століття. Так само, як євреї, ми шукаємо
обіцяної землі. Так само, як євреї, ми є народом релігійним, ми є народом Божим. Незважаючи на всі тяжкості, незважаючи на різні способи знищити віру українському народу, ми бачимо, що ніякій владі, ні за царя, ні за комунізму, ні зараз це не вдалося. Це є наша сила сьогодні. Наша сила не полягає в тому, що нас багато, чи в тому, що ми будемо мати багато танків, чи багато якоїсь іншої зброї. Але наша сила – це є Христос. Віра в Нього, і той Христос воскреслий сьогодні, нехай благословляє Україну. Бажаніше Святослав, глава Української католицької церкви, тож написав своє послання з нагоди Пасхи. Сьогодні його зачитавши, хотілося б, щоб ми, власне, через молитву з'єдналися також з Україною. Щоб ми з'єдналися з нашими сім'ями, щоб ми з'єдналися з нашим народом. І щоб ми ще раз і знову нагадали, що так як той єврейський народ йшов вперед, нарікав, було таке, що чуть не розпинали там Мойсея, кажучи, куди ти нас ведеш? Нам було добре в Єгипті. Ми були рабами, але ми мали що їсти. Ми мали стабільні зарплати. Ми мали дешеву купасу і ми мали задурну квартиру. Той Мойсей молився, не раз і кляв євреїв, не раз і дозволяв собі різне слово, але йшов далі, просив Бога прощення за народ і далі вірив до обіцяної землі. Тоді ми проходимо нашу також ту дорогу. Пасху ми вже перейшли, тому що Союз розвалився. От ми сьогодні йдемо по тому морю, неспокійно. Ми сьогодні йдемо, нарікаючи досить часто на те, як було колись, і куди ми йдемо, невідомість. Йдемо самі не знаємо куди. Мусимо довіритись комусь. Мусимо мати отих Мойсеїв, які Бог обернені, то ведуть нас до тої обіцяної землі. Один з тих Мойсеїв є також наша церква. Отой голос Божий, ота душа народу, ота церква Христова, яка вказує на дорогу вказу. Незважаючи на те, чи ми є сьогодні в Італії, чи є наші люди в Португалії, в Іспанії, в Америці, в Греції, в інших країнах, де тільки українців не пошукати, навіть в Африці є, звісно, в Африканській Республіці наших українців багато. Але незважаючи на це все, ми є одним єдиним українським богословенним народом. Тож вітання всім святами і оте вітання Блаженнішого Святослава, власне, нехай кожен сприйме, як ще одна можливість, передумати про свою причасність до українського народу. Ми не сховаємося десь окремо по своїх якось домах, по своїх якось норках. Нам потрібно шукати єдність. І от той Христос, який сьогодні воскрешає, саме Він має на сьогодні об'єднати. Саме той Христос є той, який ніколи не зрадить, який ніколи не використає, який ніколи не надурить. Але той Христос воскреслий, якого ми пустимо до свого серця, Він також може посвятити і наші уми і дати нам розуміння, як правильно будувати свою хату, як правильно будувати свою країну, свою батьківщину. Високопреосвященним, преосвященним владикам, все світліше, все чеснішим преподобним отцям, преподобним ченцям і черницям, дорогим у Христі мирянам Української греко-католицької церкви. Христос воскрес! Вчора нас поховано з тобою, Христе, стаємо сьогодні з тобою воскресли. Бо вчора нас з тобою розп'ято, тож і нас Христос спасе у царстві Твоїм. Дорогі в Христі, попри всі цьогорічні випробування і непевність, Великий день, що його вчинив Господь. Є для нас часом невимовної радості і надії. Світлий праздник Воскресіння Христового
Свята Церква розпілює таїнство і поєднання протилежностей, поховання і воскресіння, смерті – життя, розп'яття – слави, смутку – радості. Тому й полягає велике пасхальне таїнство, що сам Син Божий стає одним з нас, вмирає подібно як ми, щоб ми могли воскреснути як Він. Христос проходить свою хресну дорогу за нас і на наше благо, даруючи нам своє світле воскресіння та нове життя. Вже хрест і воскресіння нерозлучні. Вони стосуються не лише Христа, у таїнственний спосіб зачіпають усе людство і кожного з нас, зокрема. Подія, яка відбулася в житті Ісуса Христа, Його смерті і воскресіння, увібрала в себе всю історію людства, усі страждання, як минулого, так і прийдешнього, і переобразовує їх у нове, можна сказати, життя в нову радість. Воскреслий Христос входить у серцевину особистої історії кожного з нас. Він переживає наші страждання і приниження. Ми водночас з ним розп'яті, засуджені, та разом із ним підіймаємося з гробу і воскресаємо. Вчора нас з ним було поховано, а сьогодні стаємо з ним воскреслим. Вчора нас поховано з тобою, Христе, вчора нас з тобою розп'яли. Ісус Христос, силою діянням Святого Духа, присутній в історії нашої церкви і нашого народу. Ми добре знаємо цей Його і наш хресний шлях. Ще в недавньому минулому нашу церкву і наш народ катували і розпинали, ложно свідчили на нас стріляли і кидали в тюрми. Однак ми все це пережили, і дякувати Богу, відродилися до нового життя спільноти Христових учнів. Якраз цього року минає 25-річчя легалізації відродження нашої церкви на рідній землі. Тож засилаємо молитву до престолу Всевишнього, дякуючи йому за благодатну силу, яка допомогла нашому народові вистояти серед жахливих випробувань і страждань. Ця перемога – знак дієвої присутності воскреслого Спасителя між нами в далекому і недавному майбутньому, а водночас за поруками здоланності нашого народу і в майбутньому. Христос і сьогодні з нами. Наші болі Він приймає так, немов би це Йому особисто завдавали рани. Це Його було зневажено побиттям молоді на Майдані. Це Він, перша жертва Небесної Сотні. Сьогодні знову нам погрожують зброєю і залякують розділом країни та захопленням храму. Але Христос сьогодні з нами. Наші болі Він приймає так, немов би це Йому особисто завдавали рани. Це Його було зневажено побиттям молоді на Майдані. Це Його зробили нужденним, коли добро народу розкрадала корумпована влада. Це Його ув'язнювали і несправедливо засуджували, виставляли нагим на морозі і катували викрадене. Це Він – перша жертва Небесної Сотні. Його слова на хресті, що звучать сьогодні в сумлінні віруючих людей України, «Отче, відпусти їм, вони знають, що роблять», стосується насамперед тих державних і церковних лідерів, своїх і сусідніх, які підбурюють народ до сліпої агресії та ненависті. Розпни його. Однак сила людської злоби, брехні і насильства є нічим порівняно з силою Божої правди і любові. Це Христос нас сьогодні підносить як церкву, і як народ. Як у воскресінні добро долає зло, так і в нашій історії любов переможе злобу і ненависть, а мир усякі погрози війною. Стаємо сьогодні з тобою воскреслим. Сила зброї никне перед славою воскреслого, бо сьогодні встаємо з тобою воскреслим. Усе ми це відчуваємо на рідній землі і на поселеннях. Сила Христового воскресіння сьогодні є нашою надією в церковному, суспільному та особистому житті. Немає певної сильнішої допомоги ні в міжнародній дипломатії, ні в силі військових культур чи людських домовленостей, як готові за 30 світників виставити ціну неоціненно. У своєму воскресінні Христос силою Святого Духа чинить єдиним народом тих, хто
хто колись протистояв один одному. Немає юдея, ані грека, ні чоловіка, ані жінки, бо всі одно в Христі Ісусі. Учимось поважати, любити того, хто відрізняє це від нас, думає по-іншому, дотримується інших звичаїв чи розмовляє іншою мовою. Саме це є свідченням слави Воскресного. Знаком нашого вставання з Воскреслим Спасителем, який підносить нас із гробу гріха, нехай стане наше оновлення Божою любов'ю, ставлення до всіх без винятку людей. Любімо і віднімо кожного, хто є поруч в нашому селі, містечку, місті, нашій області та на всій нашій землі. Учимося поважати і любити того, хто відрізняється від нас, думає по-іншому, дотримується інших звичаїв чи розмовляє іншою мовою. Саме це є свідченням слави Воскресного. Всім людям, навіть тим, хто має злобу в серці і несправедливо нас обвинувачує, ми сьогодні проголошуємо радісну вісну про Воскресіння. Бо ж знаком Воскресіння є перемагати сили зла і ненависті Божою любов'ю та милосердям. Тож і нас прослав спасе у царстві Твоїм. За давнім церковним переказом, святий Андрій, ставши на Київських горах, передбачив велику Божу славу для нашої країни. Казав, бачите ці гори, на них засяє благодать Божа, тут буде велике місто, і Бог спорудить багато церков. Сяйво Божої благодаті, про яке згадує наш апостол, це світло Христового Воскресіння, яке ніколи не переставало промінити над нашою землею, навіть у найтемніші періоди нашого національного і церковного буття. На нас сповнилися євангельські слова, що і ми чуємо під час пасхальної літургії. Світло світить в темряві, і темрява його не подолала. Відблиском небесної слави Воскреслого Спасителя є й наш Патріарший Собор Воскресіння Христового, який ми освятили минулого. Він є для нас живим свідченням Христової перемоги, запорукою невмирущості нашого народу та знаком єднання всіх дітей нашої церкви в Україні і на поселеннях сущих. Хоч би де ми були, чи в Україні, чи за кордоном, пам'ятаємо про своє покликання, що випливає з нашого християнського та національного досвіду, а саме свідчити про нездоланну силу Христового Воскресіння, про неминучу перемогу правди над брехнею. Сьогодні у цей радісний день Воскресіння Христового благаємо нашого Спасителя, щоб світло Його Воскресіння з новою силою засяяло над нашим краєм, щоб подолало темряву гріха, незгоди, страху і зневіри та скріпило всіх нас силою Святого Духа на розбудову справді вільної і Богом благословеної держави. Молімось особливо про дар єдності та однодумності для нашого народу. А ця наша духовна єдність дозволить нам відродити і обновити всі державні інституції на основі Божої правди і Божого закону. Хоч би де ми були, чи в Україні, чи за кордоном, пам'ятаємо про своє покликання, що випливає з нашого християнського та національного досвіду, а саме свідчити про нездоланну силу Христового Воскресіння, про неминучу перемогу правди над брехнею, любові над ненавистю, добра над злом, життя над смертю. З такими думками єднаюся з вами в молитві і пасхальній радості, у любові і надії, бажаючи кожному з вас мирного і благословенного Воскресіння Христового. Пасхальним привітом обіймаю всіх вас. Нехай цього дня засмучені зрадіють, стривожені відчують певність християнської надії. Молитвою лину до поранених і стражденних, ув'язнених і вигнаних з рідної домівки, наших воїнів і всіх, хто стоїть на сторожі гідності людської особи в Україні. Всім вам зичу щедро поданих Господом пасхальним дарінням. Благодать Воскреслого Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Христос Воскрес, воістину Воскрес, блаженіший Святослав,
дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового на святого оміщення Пречистої Діви Марії. Хай Господь прожене будь-який смуток, нехай знищить темряву, нехай дає кожному з нас радість від Христового Воскресіння. Но та надія на краще майбутнє, надія, що все буде добре, надія, що зміниться наше життя, базується, нехай сьогодні, власне, на Христі Воскресенні. Не на людських ідеях, не на людських вчинках, не на якихось людських принципах, а саме на Божій правді, на вірі, Божу поміч і на вірі в тому, що кожен з нас є Богом улюблений, нехай і сьогодні будується наше майбутнє. Господь благословляє всіх сьогодні присутніх, нехай благословляє наші родини, нехай загально благословляє весь український народ у всьому світі. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй!
Обережний народ наш, проміє і все місто, породи повсякчаса до ликундаторів і новочинці цілом правоцьом. І всіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Благим и жалкотым Твоим руком,
Thank you.
Страха Божим и с мирою приступить Христос воскрес. Христос воскрес из мертвых, смерть смерть подала, и грех, что врага, життя дарова. Thank you.
Thank you.
воскрес! Воістину воскрес! Тепер прошу мене на дворі чути. Чути мене на дворі, увага, пам'ятаю. Народи Божі, на дворі ви мене чули ще? Надійшись. Тобто, то, що християни побожні в церкві моляться, Пасху святкують. Ті, хто на дворі, надіюся, я в колонку провів, що ви мене також чули. Вітаю вам з тим святом. Бажаю, що ви оті страхи різні, побоювання, непевності, обмани, розчарування через Христове Воскресіння були знищені. Та як темрява зникає, коли з'являється світло, так нехай Христос воскресе, очищає наші серця. Бажаю вам, щоб те Христове Воскресіння було також можливістю одержати ту сильну надію. Надію, маючи яку, ми зможемо йти далі. Ну, надію, яка, можливо, не має підставки для сподівання. Ту надію, яка з людської точки зору не може бути виконана. Але в ту надію, яка нас піднімає, відкриває від земного, але дає нам відкриті очі до Бога. Та Христове Воскресіння, нехай для кожного з нас, власне, насамперед, буде свято світло. Свято, коли світло Христа воскреслого проганяє з нашого життя будь-яку тьму, будь-яке зло. Тож на закінчення хотів би дати також можливість до Сільвіо вітати з Святом Воскресіння, тим більше цього року у нас свято Пасхи разом також з італійцями. І пам'ятаємо, що той Христос Воскреслий створив нове розуміння народу. Що народ означає Божий. Не тільки той, хто родився євреєм, але народом Божим стає Боже, хто вірує в Христа. Дальше на дорогу поліція попереджена, що ми маємо тут розсвячувати Пасху, так що, щоб поліція навіть не перегородила дорогу, все рівно там немає зараз транспорт їздити. Тому вийдіть, будь ласка, аж на дорогу, для того, щоб ті, що зараз будуть виходити з церкви, мали можливість також спокійно поміститися.
Зробіть також, будь ласка, одразу ряди, для того, щоб можна було спокійно перейти і посвятити всі Пасхи. Ми побачимося з вами, не забуваємо на наступну неділю. Буде також перше причастя наших дітей, є школа українська, буде отож перших тих шість дітей приймати перше причастя. Служба Божа понеділок завтра 14.30 і в неділю служба Божа 10.00 та 14.30. В неділю, нагадую ще раз, буде перше причастя наших дітей в цій церкві. Господь благословляє і виходимо всі на церкву, беремо актус. Thank you.
Сьогодні смиренно маємо тебе, Столяння цей хліб, і благослови, і освяти його. Ой, ми твої слуги, честь і славу, і Господь славно воскресні, якого ж ти на Бог, і Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми одержали звільнення від вічного Божого рабства, і на вас в'язане у зіладу, свободи і виведення пепи величнині, всім всесвітлім, преславнім і спасенні дні Пасхи. І оцілуємо і знімемо, зроби, що ми стали причасниками Твого небесного благословення, і Твої сили відчинить нас, всякі білі недугу, подаючи всім здоров'я, бо Ти джерело благословення і Твоє зцілення, і Тобі слава силаємо, призначальному Отцеві, Твоє дорогим сином і Твоїм присвятим, Твоїм і животворним Твоїм духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Добрим цій священної води освячується, благословляється Атос цей, і Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, помолимся. Господи, помилуй. Владико святий Отче, всежителю величний Боже, благослови освятим Твоїм духовним благословенням хліб цей, щоб він тут освітлий, Господи, не спасі душі, довідділий захист проти всіх недуг і всякого жовтня. Через Господа нашого Ісуса Христа, що Ісус з неба дає життя спасіння світові, що з тобою живе, і це є в одності зі Духа, і повсякчас, і на віки вічні. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Сповняння Господи Ісуса Христа, Боже наш, на тіла і наші м'ясні страви, і благослови. І освяти, як ти благословив себе в Анця, що його привів тобі вірний Авраам, і Анця, що його приніс тобі Авет на жертву від усіх плодів, і водоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наведеному синові, і як той, хто сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо твоє благословення в здоров'ї, заради Твого Святого Христа і на третій день воскресіння з мертвих, бо Ти правдива, поживий, подателю всіх благ, і все благословляєш та освячуєш, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з беззначних і пресвятим Твоїм Духом, час віки вічні. Господи Боже наш Створителю і Творче всього, благослови сила своя цієї чистави, і збережи нас у Твоїй власті, що ми сповнились там кожної мовної Твоєї доброти, заля присвітло на третій день воскресіння смерти Господа нашого Ісуса Христа, Твоє влада, Отця і Сина, і Святого Духа, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Благословення Господь всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, силою Святого Христа, і смертю, Господь наш Ісус Христос.
нам усякие воскресенства, и нехай исчезли все приведы, и Отца, и Сына, и Святого Духа. Thank you.
Rappresentava la paniche. Questa è la risposta. Sì, certo.